В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У Миколаївському апеляційному суді продовжилось засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 11 червня, було оголошено перерву. Причина оголошення перерви минулого разу – неявка всіх 19 учасників процесу. Нагадаємо, що Сергій Довженков та Євген Мефьодов перебувають у слідчих ізоляторах Одеси та Миколаєва. А інші 17 виправданих повинні з'явитися до приміщення Одеського апеляційного суду, так як засідання проходить у режимі відеоконференції. Цього разу з'явилось 5 з 19. Під час півторамісячної перерви змінився склад прокурорської групи. Тепер її очолює Михайло Мінаєв. Відбулась процедура встановлення особою обвинувачених, які прибули на засідання вперше. Костін прибув, так? Так. А раніше ви не були в судовому засіданні, так? Ні, не було. Значить, вам теж, ви чули склад суду, підстави для відводу, знаєте? Нет, отводов немає, клопотання є чи немає? Немає клопотань. Один відвід був. Поступила письмова заява від захисника Каркіщенко, в якій він просить суд розглянути питання про відвід головуючу по справі Міняйла у розгляді цієї справи. Будь ласка, захисник, ви підтримуєте заяву про відвід чи ні? Ваша честь, я вважаю, що на даний час ми не можемо розглядати цю заяву, оскільки відсутні всі особи, що приймають участь у судовому розгляді. А заяву я підтримую. Тобто ви вважаєте, що треба буде розглянути в тому випадку, коли з'являться всі учасники процесу? Думка учасників процесу не заперечує ніхто, щоб розглянути заяву про відвід головуючому, коли соберуться всі учасники процесу. Не заперечуєте. Якісь рішення воздействия. Якісь важелі тиску застосувати, щоб були всі адвокати. І щоб вони з'ясували, де знаходяться їх обвинувачені. Тому що коли люди не знають, де їхні клієнти, я вважаю, що це теж неправильно. Якщо у вас є зв'язок із своїми підзахисними, будь ласка, зв'яжіться і попередьте їх про те, що буде розгляд справи. Тому що суд рано чи пізно буде вирішувати питання про привід обвинувачених в судове засідання. Тут же саме просьба до інших виправданих, які знають, які мають зв'язки з кимось по телефонах. Будь ласка, повідомте, що 6 числа буде розгляд справи. Засідання призначено на 10 годину 6 серпня. Частина обвинувачених – громадяни Російської Федерації. За даними їхніх захисників, перебувають на території сусідньої держави. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень з метою повалення державного ладу. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський центр захисту тварин тимчасово припинив відлов безпритульних собак в місті. Про це повідомили на сторінці центру у соціальній мережі Facebook. У повідомленні сказано, що місцеві зоозахисники заважають підприємству виконувати свою роботу. Вони блокують машинам центру в'їзд на територію комунального підприємства. Співробітники центру захисту тварин запропонували зоозахисникам обговорити мирне рішення проблеми. На цю годину це всі новини. Зустрінемось о 8:00.